В Ужгороді провели благодійний ярмарок, представили ряд цікавих пропозицій, портрети та власноруч виготовлені вироби. Василь Брензович, голова спілки професійних художників Закарпаття, долучився до акції. Митець працює над портретом. Малювати закарпатську красуню – приємний процес для митця. Жіночу постать, яка органічно вписується у нас краєвид, ландшафт і так далі, або доповнює його, або навпаки прикрашає його. І тому завжди хочеться нашу закарпатську, або не то верховинку, не то якусь гуцулку, або долинянку намалювати. Я думаю, що вийде чудовий портрет в руках такого прекрасного художника. Пишуть портрети два митця. На таку роботу йде 30 хвилин, розповідає художник Василь Вовчок. Завжди, коли художник хоче якийсь портрет серйозний зробити, треба мати перед тим якісь етюди. Етюди, зарисовки. В даному випадку це просто експромт, такий рисунок з натури, котрий потім може перерости в якийсь портрет серйозний, як Мона Ліза, наприклад. Ужгородці та гості міста охоче долучаються до благодійного заходу. Приємно буду мати портрети корисні, якимось чином долучитися на підтримку Збройних сил України. Бажаючі також можуть придбати різні вироби – ляльки-мотанки, браслети, кільця, сережки та бутон'єрки. Над ними працювали співробітники Закарпатського обласного організаційно-методичного центру культури. Дивлячись на цю ситуацію, всю, що є, і розумію, що дійсно потрібні кошти, оце от все, і ти дійсно розумієш, що навіть отакі от маленька річ, як чимось допомогти, там продаж браслетів або ще щось, хоч якась мінімальна сума, якщо кожен скинеться там по 5 гривень і так далі, то все ж таки назбирається якась там така сума. Тому я хочу, щоб більшість людей долучалися до цього. Мисткиня створила чимало виробів. Найрізноманітніші браслети з бісеру, мотузок, стрічок виконані різними техніками. На такі прикраси є чималий попит. Такий мистецький благодійний захід обласний організаційно-методичний центр культури проводить вдруге. Минулого разу ярмарок організували до Дня Конституції. Тоді виручили близько 4 тисячі гривень. На цей раз дійство приурочене до Дня Української Державності. Вдалося зібрати 4 тисячі 200 гривень. Кошти передадуть на підтримку українських воїнів.